У 2023 році проводились роботи по облаштуванню плиткою тротуарів по вулиці Петра Сагайдачного, Богдана Хмельницького, Захисників України та вулиці Незалежності. В березні 2024 року комісії у складі представників управління житлово-комунального господарства, технагляду та підрядника було проведено обстеження даних об'єктів відповідно до договору про закупівлю робіт за кошти місцевого бюджету. За результатами обстеження складено дефектні акти, в яких викладено виявлені недоліки. Просідання плитки ФЕМ, поверхневе викришування та пошкодження тротуарної плитки, зміщення та пошкодження бордюрів. Підрядник з виявленими недоліками погодився і взяв на себе зобов'язання їх виправити за власний рахунок.